демократичної, соціальної, правової держави. Ми творимо славу Україні, в якій наші батьки будуть мати спокійну старість, наші діти якісну освіту, і не тільки тих, хто стоїть по землі в париках, а тих, хто стоїть за ними, хто чинно чинно війна. Бо ми за їхніх дітей стоїмо, бо ми забезпечимо старість їхніх батьків, також тут стоїмо. І коли ми кажемо героям слава, то кожен із тих, хто сьогодні підставив свої груди під ментівський безпреділ, є героєм. І перш за все ті герої, яких на ту хвилину вже знає, всі в трупі лежить, спочатку помолити, вони герої. І героєм кожен з тих, хто не покинув пораненого товариша, не зважаючи на те, як навколо минували зверху їхні дужки. Герої ті, хто відтягував за постатю, закривали побратимів. І можливо, я трохи не тих сподумку, але чув, що мають такі герої спосеред вершників, які ганяли ті душу, що мовні коршуни накинувши волосачі, і по 5, по 10, по 15 калитини з тих людей, що вже лежали на землі. Кожен, хто з вас стоїть тут, також герої. Я багато разів у житті буває момент, коли людина стоїть перед почтою істини, ким вона є. Я знаю, що багатьом сьогодні страшно. Страх – це нормальна реакція. Ненормально, коли його немає. Але кожен переборів сьогодні цей страх. І завтра ви будете мати упоїну душу, щастя, польоту в душі, що ви знаєте сьогодні за своїх дітей. Я сьогодні звертаюся до тих, хто стоїть в рядах перходу. Бачу, що медики направляються в буферну зону. Але вам не сказали, що одного. Короче, ніхто не знає, що це. Все, давай. Давай поможемо. Дружина кожного із вас. Бачимо тут на... Дівчина кожного із вас. Мама і тата кожного із вас подумаю, що саме ти вбив. Хто вчився в Майдані? Дзвонять, розповідають тобі про двері. Та воно то там мамки розказали. Мамка з вами переживає. Я думаю, знаєте, що ми зараз робимо, шановні глядачі? Вам славі спокою не дасть таке два життя. Спустимося вниз. Тому що так, наразі не відбувається активного протистояння з боку вулиці Інститутській. Тому, я думаю, можемо спуститися вниз зараз і подивитися, що тут внизу. І, можливо, перейти на барикаду, яка з боку вулиці Грушевського, і подивитися, що наразі там відбувається. Я, звісно, трошки побоюся того, що як тільки я звідси піду, то почнеться одразу, почнуться активні дії, але я просто хочу сказати. Я хочу вам показати. Звідник качугам давно задобрить. Що відбувається з сторони протестувальної баркади. Маємо тут цитрину, маємо молоко. Кубку! Молоко, протигази. Люди. Шановні друзі, а зараз протигази, молоко. І протигази. І це такі... великому українському поетові, герою України. І мені ще допомагає новий волонтер вже спільнобаченням. Добре, це все з боку вулиці Інститутської. Такі припаси, ми знаємо, що молоко допомагає і від газу, від наслідків газу, принаймні так вважають багато. Треба вмиватися молоком.
де людина перечепилася через перілку 5-го каналу, який заглушили. Бачимо, молоко вже приготоване, розлите. Бачимо таку зворушливу Біблію. І запас цитрини. Це все так якось по-домашньому. Не хочеться думати, не хочеться вірити в те, що більше, як троє людей вже померли під час наслідок протистоянь. Не хочеться згадувати тих моторошних людей, які залишилися в Жовтневому палаці. Ви бачили, як в мене відбирали камеру в прямому ефірі. Я не хочу думати про те, що сталося з тими людьми. Я сподіваюся, що про це подумає хтось інший і будуть вжити заходи для того, щоб протестувальники, які там мають понести якісь там теоретичне, можливо, покарання за законом. Але покарання за законом – це не є побиття, бо покарання за законом – це не є те, що відбувається зараз у Жовтневому палаці і не те, що люблять людні тітушки. Ми зараз зайдемо до намету «Спільне бачення» і подивимось, що там наразі відбувається. Привет, привет.